Цьогоріч у церкві святого апостола Петра у різдвяній композиції тернополяни побачать замки Тернопільщини та Плебанівський віадук, а також кримський замок Ластівчине гніздо, каже отець Дем'ян. Ці замки то виконала наша спільнота при монастирі, при парафії лицарі Колумба. Тобто вони вже практично від 2-3 місяців перебували в нашому підвалі, там маємо майстерню. Вони малювали, вирізали це все. Над створенням шопки працювали брати-францискани. Отець Дем'ян каже, на її зведення витратили 3 тижні. Скільки деталей тут задіяно, це насправді важко вираховувати. Є маса різних фігур, маса різних композицій. Загалом помінялася деяка форма нашої шопки, додавалися якісь різні рухомі елементи, додавалися, наприклад, якісь певні композиції, яких не було або які трошки змінилися. Отець Дем'ян розповідає, роботи над встановленням шопки відбувалися між службами. Мені все тут подобається, не тільки шопка, сама церква. А шопку ці от я зняла, дітям своїм переслати, показати. Кожен рік вона міняється, кожен рік вносять щось нове, щось цікавіше. Позаду мене знаходиться одна із нових локацій шопки – бліндаж з військовими. Зараз тут відбуваються останні завершальні дії. По завершенню них шопка буде готовою. Що стосується самих об'ємів шопки, то ширина та довжина шопки становить 30 метрів. Про це нам повідомив отець Дем'ян. До оформлення шопки доєдналась хористка церкви Анна Горобець. Дівчина декорує бліндаж військових. Зараз ми дооформлюємо цю стіну і згодом прийдуть ще нові деталі та світки. Відкриття шопки відбудеться під час вечірньої літургії 24 грудня. Різдвяна композиція діятиме в церкві святого апостола Петра до 2 лютого, каже отець Дем'ян. Цю шопку встановлюють у Тернополі 18 років поспіль. Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.